НКРЕКП. Це орган, який неправильно створений. Вони кошти отримують на утримання своє від облгазів. Там у нас є Леонтій Маєс. Нічого собі. Ви оплачуєте ці бригади гопників. Вот это так начинается, господа фашизм. По 3 гривні у них газ, зрозумієте? По 3 гривні. Я просто похлопую. Друзі, ну от місто Лубни. Ми зараз зустрічаємося з цією людиною, яка виграла справу Юрія Миколаївича Прими. Пам'ятаєте? Перед вами сидить людина, яка півроку не платить за оту трубу, із-за якої зараз дуже багато розмов. Частину роботи зробили хлопці із громадської організації «Доста Україна». Деталізацію цього процесу ми обіцяли, що знімемо із юристом, яка виграла цю справу. Знайомтеся, ви у нас... Солоб Наталія, юрист громадської організації «Доста», відокремлений осередок Полтавської області. Такий діє. Ось мої колеги, знайомтеся, Олег Яременко, Михайло Василенко, Федор Мишко, які ми теж викладаємо відео. І, ну, виграли цю справу. Ми неодноразово скасовували судові накази від Лубнигазу саме з тих підстав, що там не тільки, що вона не зареєстрована, як пишуть в коментах, постанова зареєстрована, друге, є певний порядок реєстрації постанови НКРЕКП. Але як вона може бути законною, коли НКРЕКП – це є незаконний орган, і при чому це визнано Конституційним судом? Я не розумію, це з минулого року, зараз, з минулого року всім відомо, що НКРЕКП – це орган, який неправильно створений. Його створений. Почекайте. Сам державний орган створений незаконно. А він не державний. НКРЕКП. Це орган, який займається одноосібно каральною і законодавчою функцією для оцих облгазів. Чи може один орган суміщати? Тобто це юридично нас... незмістовно, так? Незмістовно, тому що в нас Верховна Рада видає законодавство, тільки Верховна Рада. Виключно. І другий є каральні там органи, прокуратура, суди, привожена в прикладі держави, які наказують за невиконання законодавства. Тут для облгазів це все робить НКРЕКП. Але що саме цікаве, фінансує їх, знаєте хто? Облгази. Ви говорили за Лубнигаз, а Юрій Миколаївич користується Полтавагаз. Це ж без різниці, вони ж всі діють, це приватні ці структури, які фінансують НКРЕКП, а НКРЕКП їх повинні наказувати. Контролюючий орган. Контролюючий орган над ними, який ними фінансує. Іншими словами, схема та сама. Схема та сама. Вони їх утримують. Від них вони кошти отримують на утримання своє від облгазів. Облгази їх фінансують. Ну, а іншими словами, це паразитична структура, так? Ну, так. Їхня ціль, взагалі, НКРЕКП, це захист споживача. А, ну, вони можуть захищати споживача, коли вони залежні від них. Отримують кошти від Полтавагаз. Ну, так, і в нас, в принципі, державні органи їх створює Верховна Рада, ну аж ніяк не президент України. Це президент України дуже далеко, він пішов за межі своїх повноважень, створивши цю структуру НКРЕКП. І яким чином вона займається захистом прав споживача? Ви просто не бачили ці пачки відписок, які люди звертаються в НКРЕКП, ті їм пишуть. Люди звертаються на порушення ліцензійних вимог. Нашим Лубнигазом та вас Полтавагаз теж саме роблять. Ну, перше, в них є ліцензійна вимога в цих газів приймати і надавати послугу постачання газу всім бажаючим. Ще раз назвіть себе, будь ласка. Солоб Наталія Петрівна, організація ДОСТА, Полтавський осередок. Наталія Петрівна, ви розумієте, що ми цим самим робимо вам рекламу і до вас будуть звертатися та люди тепер з однією питанням допомогти? Ну, якщо в моїх силах, і якщо я, да, ми і так допомагаємо всім, кому можемо допомогти в незалежності від того, ну, навіть якщо в людини якихось там коштів немає, там заплатити, зрозуміло, що повністю безкоштовно ми зробити не можемо, ну, ту ж бумагу треба купити. Але нами, нашою організацією, подано 30 позовів до Лубнигазу по захисту прав споживачів. Ми залишимо телефон в описі до нашого відео, номер телефону залишимо в описі до нашого відео, і можете звертатися, будь ласка, якщо у вас виникають якісь питання, які необхідно розрулити по газу, по доставці, по транспортуванню. Там у нас є Леонтій Маєвський, який доволі таки активно спростовує наші відео. Будь ласка.
Ви не погоджуєтесь з транспортуванням, щоб у вас не виникали ніякі проблеми. Такі проблеми, як ненадання субсидії. Ту заборгованість, якою ви не погоджуєтесь, слід оскаржити до суду. По статті по захисту прав споживача без сплати судового збору, але ви її повинні оскаржити. Було випадки, що влітку клубний газ дописували 500 кубів людині. Ну, вона літом використала в червні 500 кубів газу. Ну, таке буває? Ну, не буває, ну, звісно. І людина подала в суд. І людина ця отримує субсидію і не платить. Як це вийшло? А тому що в орган соціального захисту треба принести ухвалу про відкриття провадження і вказати в заяві, що я не сплачую саме спірну заборгованість, яку переглядає суд. По поводу заборгованості за розподіл, були прецеденти, коли облгаз звертався стягнути споживача заборгованість за розподіл. Але споживач виграв там, де він ні разу не заплатив. Тому що це договір публічної оферти. Він написаний, ну, щоб ви розуміли, це договір, який написаний на сайті. Приєднання до нього відбувається трьома шляхами. Або людина пише заяву на приєднання до цього договору, або людина отримує послугу, або людина сплачує за послугу. Послуги розподілу газу і не існує. Якщо я оплатила, тобто ви підтвердили. Я визнала, що вона існує, що я отримую цю послугу, тому що я за неї заплатила. А якщо ви не платите, оскарження неможливо. Не визнаєте. Але якщо ви протрималися і не заплатили за неї ні разу, вони подають судовий наказ, ви його скасовуєте. Вони на вас подають позовним провадженням, пишуть, сплатіть. А ви кажете, я не приєднувалася до умов договору. От все дуже просто. Я просто не приєднувалася до умов договору, я не платив. Послугу я не от, а ви мені доведіть в суді, що ви надали мені якусь послугу з якогось міфічного розподілу газу, якого по суті не існує. Хай вони, доставка, причому люди путають поняття, доставка газу і розподіл газу. Так от я поясню. Доставка газу у вас іде графою, коли ви платите за постачання, там іде одна ще графа доставка. Вона туди входить. А це не доставка. Це розподіл, це по суті, от вони, оператор ГРМ, получає ваші покази лічильника і передає постачальнику. Ну, це різні речі. Це різні речі, ви розумієте? Просто ви платите за те, що вони отримали ваші покази лічильника і передали постачальнику. Причому цей оператор ГРМ, він створений ким? Газовим кодексом. А газовий кодекс, до речі, реєструвався так само, як НКРЕКП, президентом Порошенко без участі Верховної Ради. Є закон про захист прав споживачів, його ніхто не відміняв. Воно суперечить. Я б сказав, це не розподіл, це розводіл. Ну, чисто розводіл. Хочу вам сказати, що у нас зареєстрована буквально недавно громадська організація ДОСТА. Я її представляю як керівник. Ми допомагаємо всім мешканцям Полтавської області, хто до нас звертається, але ми пропагуємо, щоб люди об'єднувалися. Тільки разом ми можемо відстоювати наші спільні інтереси. Якщо ми, сидя на диванах, будемо чекати, що хтось прийде і відстоює наш інтерес, цього не буде. Ми допомагаємо тим людям, які не сидять, а які діють, які хочуть захистити свої права. Якщо потрібно, наприклад, якась така серйозна ситуація у вашому регіоні, ви можете звернутися до нас. Але ж ми приїдемо, допоможемо вам, будемо надавати допомогу юридичну, все те, що у нас який є досвід, цим ми будемо допомагати. Але ми просимо, щоб люди не сиділи, зложа руки, і не ждали, не чекали, що можна піти в якийсь носовий платочок поплакатися, і там все вирішиться. Поки ми самі не будемо захищати свої інтереси, свої конституційні права, ніяких змін в лучше і в краще не буде. Отже, поки у вас все добре, не сидіть і не чекайте, що у вас буде погано. Все правильно. Якщо у вас хорошо, а в сусіда погано, то треба вставати і йти захищати інтереси сусіда. Тому що свавілля було, є і буде, і ми тільки, ми громада, є влада. Те, що ви платите в розподілу, я ще розкажу, кого ви оплачуєте. Ви оплачуєте ці бригади гопників, які їздять. У нас вони по лубнах забризкують газом очі людям. Шість чоловік з балончиків. От стояв Ваня на площі.
Зараз відкрита кримінальна справа, тому що вони 29 вересня приїхали, забризкали людині 6 балончиків в очі власнику будівлі, тому що він перешкоджав обрізанню. Можна перев'ю, пробачте. І ще ж хочу сказати, що кримінальні справи відкривати на них не так просто, не так легко. Якщо одна людина піде і напише заяву, це не значить, що хтось буде розслідувати. Поки громада не прийде і не буде наполягати на розслідуванні, що правоохоронні органи це робили, нічого не буде. Суди покривають, прокуратура покриває, всі покривають їхні дії, тому що там гроші. А гроші беруть з наших карманів і їм же віддають, їм же віддають, щоб вони покривали ці злочини. Тобто за наші кошти вони себе захищають. Розумієте? Все отут, оцю цепочку ми повинні обривати. І тільки разом ми можемо протидіяти цій злочинній владі. Мене звати Михайло Василенко, я координатор політичної альтернативи «Соціум». Це нова партія, яка створюється Павлом Кириленком. Стосовно закону про ринок газу, ви зачитували там на Ютубі. Так, коментар був нашого користувача. Написав. Я хочу сказати, що цей закон, він антиконституційний. Чому? Тому що в ньому не прописано статус права власності на газ українського видобутку. По Конституції він належить народу України, а по факту його змушують купувати по незрозумілим ринковим цінам, по якимсь незрозумілим формулам Дюссельдорф плюс, Амстердам плюс, теж видуманим ще за часів Петра Порошенка. І я вважаю це порушення прав усіх громадян України, так як вони в цьому випадку повинні або отримувати дивіденди за використання надр, якщо це їхня власність, або мати якусь пільгову окрему ціну на певні обсяги видобуту українського газу і мати його право купляти напряму українських газовидобувників, про що ми, власне, із моїми колегами ми і добиваємося, щоб комунальне підприємство мало право напряму купувати для потреб населення свій власний український газ. Зараз підприємствам нав'язали ціни до 70 гривень за кубічний метр незрозумілим чином утворені, при тому, наприклад, що на Нью-Йоркській товарній біржі ціна складе $127 за тисячу кубів, це 3 гривні 50 копійок. Нічого собі. По довгострокових контрактах значно дешевший газ. Це спотові ціни, вони там це вони складають меншу частину закупок в Європі. І нам нав'язали оцю шахрайську схему. При тому, що є ще такий кребер з газу, наприклад, нема тому гарантії, що наш газ він закачується в трубу і виходить, що ми самі в себе під видом імпортного, може, навіть купляємо цей газ. В тому році були масові протести, у нас виходили, перекривали трасу, і ми, як представники громадської організації ДОСТа, в цьому участвували. До нас багато хто приїжджав з різних регіонів. До нас приїжджали із Харківського регіону і привезли таку дуже цікаву інформацію. Потім ми її, цю інформацію перепровірили, вона підтвердилася. У них є громада, наприклад, це стосується Сенчанської, наприклад, громади, да? У них в Харківській області в цій громаді йде видобуток газу. Так? Так же саме, як в Сенчі. Тому що я знаю, я пропрацював 5 років на промислі на Яблуновському. Створили своє комунальне підприємство. І у них через угоду, вони напряму заключили угоду з видобувником і користуються своїм газом уже давно. І їх ціна по 3 гривні у них газ. Зрозумієте? По 3 гривні. У них газ. Це я до чого веду? Це я веду до того, що ми ось рік просили, воювали з ними, обіцянки були, щоб створити своє комунальне підприємство постачання газу. Перепрошую, це Харківська область? Да, це Харківська. І в Харківській області це вони створили таке комунальне підприємство? Да, тобто вони минули всі ці прокладки? Реально працює. Через що після цього, коли ми цю інформацію узнали, ми звернулися туди, воно підтвердилося, ми надали інформацію нашій міській раді, добивалися і хотіли створення комунального підприємства нашого в громаді, щоб воно було комунальне підприємство наше по постачанню газу. Для чого? Для того, щоб поїхати в ту ж Полтаву, бо у нас в Полтавській області йде добича, це не секрет для всіх, да? І напряму заключити угоду. Користувати своїм полтавським газом. А для того, щоб це зробити, для початку, що потрібно зробити? Комунальне підприємство. Ми ж не підемо з відром і скажемо, налийте нам сюди. Правильно? Представник повинен якусь організацію. Звісно, коли буде комунальне підприємство по постачанню, тоді ми маємо юридично право звертатися для того, щоб отримувати
підписати угоду. Полтава газовидобування має ліцензію, а згідно ліцензійної вимоги вони зобов'язані надавати усім учасникам ринку на рівних умовах постачати газ. Ви отримали держава, якийсь спротив? Розумієте? Звісно, спротив отримали. Про спротив розказати? Я вам трішки зараз розкажу. Очільник міста пообіцяв, що буде таке підприємство створено, сказав, де воно буде створено, сказав, що є людина, яка буде керівником. Вони за це проголосували навіть. Але потім вони взяли і якимось чином зробили розрахунки. Кажуть, нас зробив розрахунки спеціаліст. Питаю, який спеціаліст? Невідомо, який спеціаліст. Ну, сказав, що у нас комунальне підприємство погоджується вам продавати газ, шановні люди, по 20 гривень куб. Сенчі, взагалі, в вашому регіоні, де добувається вас? Ви казали, що комерційні структури – ні. Ми чомусь забуваємо про те, що при радянській владі скільки скважин вже зроблено, розроблено, і вони працюють. І тисячники є, різні скважини є. І в вашій громаді, коли там добувається газ, у вас саме проще зробити комунальне підприємство, яке б забезпечило дешевим газом своє населення, свою громаду, це раз. А по-друге, ще б і заробляло кошти немалі. І ми, як Лубенська громада, могли б закупити у вас, створивши комунальне підприємство, закупляти напряму у вас. Це дозволяє законодавство. От юрист стоїть, дозволяє законодавство? Мало того, що воно дозволяє ще. Якщо «Укргазвидобування», у нас чим Лубицька рада зараз, вони кажуть, ми звернулися до «Укргазвидобування», щоб нам дали газ по пільговій ціні, а тоді, ну, по видобутку, а тоді ми будемо створювати. Люди, пізно тоді. Ви звертаєтесь, ви думаєтеся, орган місцевого самоврядування звертається в «Укргазвидобування», дайте нам газ для населення. А ви ліцензію маєте? А ви є підприємством? Орган місцевого самоврядування спершу повинен створити підприємство, яке є комунальне. Да. І яке точно, чим воно відрізняється від комерційного облгазу чи Лубнигазу? Тим, що воно торгує газом для населення і соціальної сфери. Що передбачено Конституцією. Тобто воно не продає газ для комерційних цілей. Тим воно відрізняється. І тоді... От, допустимо, беремо місто Київ. Там Кличко звернувся в суд. Спочатку в «Укргазвидобування» він звернувся. Йому відмовили про те, щоб «Київтеплоенерго» надавали газ по ціні видобутку. Ми всю весну розказували, Київ нас почув і Київ це зробив. І зараз вони, отримавши відмову від «Укргазвидобування», звісно, ніколи «Укргазвидобування» радісно не скаже, люди, навіть нате вам газ, ми вам будемо віддавати його по собівартості, такого не буде. Вони дадуть відмову, невідомо на що посилаючись, але «Київтеплоенерго» оскаржив це в суді. І зараз йдуть судові розборки. Но коли нашій Лубенській міській раді вони відмовлять, а вони відмовлять, що Лубенська міська рада скаже в суді? Ми, орган місцевого самоврядування, вирішили купляти газ. Суддя спитає, а у вас ваша ліцензія є, а хто ви такі? І на цьому все зупиниться. Ви розумієте, що вони, що на цьому все зупиниться? Вони це прекрасно розуміють, але вони це роблять, підігруючи нашому Лубнигазу, щоб не створювати конкурента. Тому ми й кажемо, що перше... Чергово створюється комунальне підприємство, це яке зможе вимагати цього і зможе звертатися до суду. Точка відліку до здешевлення ціни на газ. Комунальне підприємство державне звертається до держави згідно Конституції, надра комуна лежить народові, так? От ми звертаємося. Все просто. І ми обходимо ці всі прокладки, оцих всіх комерсантів. Тому що чомусь ми повинні купляти через «Нафтогаз», а в «Нафтогаза» ще хтось є, через 10-5, і в результаті доходи, що незрозуміла ціна. А зараз тепер «Теплокомуненерго» розказує, що вони на садочки, на школи закупляють по 30 рублів. А якби вони нас почули, депутати підтримали громаду, а не «Лубнигаз» лобіювали, то зараз би наше комунальне підприємство... Як максимум, ну, 7 рублів би було, да? Хай уже, ну, отак, встановлена державна ціна, хай даже 7 рублів, ну, не 30 же рублів було б, розумієте? Так, зрозуміло. Тепер питання до юриста. Скажіть, будь ласка, яка от перспектива от справи Юрія Миколаївича прийме? От там можлива якась там переіграє «Полтавагаз» і подасть зустрічний позов? Ні, вони не зустрічні, вони можуть позватися до нього про стягнення... заборгованості в кавичках за послугу розподілу газу. Так, вони теоретично можуть позватися. Але людина не приєдналася до договору, людина ні разу
добровільно за газ не сплатила. Єдине, що йому треба довести, що оті кошти, які сплачувалися, не сплачував він, а сплачував орган соціального захисту населення. Що було брехні, чи невправдивого, чи, можливо, помилкового твердження в тому ролику, який я показав вам? То, що... Там не було ні слова брехні, бо дійсно ми в усіх позовах про скасування судового наказу, і це ж не просто, це не тільки ми, це пишуть і другі сусідні райони, які пишуть, постанова НКРЕКП не є законною. Не є законним кодекс оператора ГРМ, він неправильно зареєстрований. І він і сама НКРЕКП. І це визнано конституційним незаконний суд. Орган. Незаконний орган, і це визнано рішенням Конституційного суду. Що може бути вище? У нас, вибачте, на блогерів, дописувачів, будь-які державні органи, другі структури не мають права трактувати законодавство. Трактуванням законодавства займається виключно Конституційний суд України. Якщо хтось на себе взяв повноваження Конституційного суду України і почав трактувати якось законодавство не так, як трактує Конституційний суд, то за привласнення повноважень є певна стаття Кримінального кодексу.